Пряме включення з присяги морпіхів та урочистості. Доброго ранку. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. В 36-й окремій бригаді морської піхоти сьогодні складають присягу. Зараз там перебуває наша кореспондентка Світлана Кльосова. Світлана, розкажи, що ти бачиш, що тобі відомо. Зараз я знаходжусь біля контрольно-пропускного пункту військової частини. Всередину на територію частини нас не пускають. Зараз там військовослужбовці шукуються, йде перевірка наявності особового складу. О 8:35 військовослужбовці мають вийти до знаку вшанування морських піхотинців, які загинули, захищаючи незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Саме тут вони шикуватимуться і складатимуть присягу на вірність Україні та українському народові. З нами поспілкувався заступник командира з виховної роботи Ростислав Ломтів. Поки що нам не кажуть, скільки усього військовослужбовців складатимуть присягу, лише говорять, що це близько 200. Певна кількість складатиме присягу тут, у Миколаєві, деяка кількість на сході України. Поки що це вся інформація, я слідкуватиму за подіями і детальніше розкажу про це у матеріалі о 13:30. Дякую, Світлано. Я нагадаю, що вчора, напередодні Дня морської піхоти України, який відзначають сьогодні, 23 травня, привітання приймали морпіхи бригад морської піхоти, що базуються у Миколаєві. Станіслав Бузун навчався в Харківській академії повітряних сил. У 2018-му пішов служити до військової частини А-2802, що на Миколаївщині. Хлопець каже, хоче відчути справжній ризик, тому брав такі війська. Неділю тому я походив смугу перешкод, і завтра я буду вже отримувати билет морського піхотинця. Це для мене дуже велика честь і дуже такий великий крок був. Сьогодні Станіслав Бузун разом з товаришами по службі та командирами бригади покладають квіти до пам'ятника героям-ольшанцям. У 1944 році загін морських десантників Ольшанського звільняв Миколаїв. Напередодні свята вшановуємо військовослужбовців, які загинули. Сьогодні ми поклали квіти до пам'ятника ольшанцям, які є, скажімо, для нас прикладом мужності, героїзму в тому, щоб відстоювати, боротися за свою країну, відстоювати свої права, свободи і свою незалежність. А після морських піхотинців вітали зі сцени Миколаївського художнього російського драматичного театру. Тут бійців нагороджували грамотами та подяками, виступали і музиканти 36-ї окремої бригади. Ніна Булах, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться о 13:30. Гарного дня!